12 жовтня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Воєнний злочин заборонений Женевською конвенцією. Так, в Міністерстві закордонних справ України відреагували на незаконний призов кримчан до окупаційної армії. Відзавтра на окупованому півострові почнеться осіння кампанія. Юнаків відправлять на злочинну службу до Чорноморського флоту та у війська Південного військового округу Росії. Міністр Дмитро Кулеба зауважив, що саме військові цього округу задіяні у війні на сході України. А кримчани таким чином стають жертвами воєнного злочину, оскільки призов з окупованої території заборонений міжнародним гуманітарним правом. В МЗС зазначили, що це вже 12-й незаконний призов, а вся інформація про злочини окупантів документизується і буде долучена до позовів проти Росії. Що стосується всіх тих злочинів і порушень, які вчиняє російська окупаційна адміністрація в Криму, то всі вони належним чином документуються, фіксуються. І, безумовно, настане час, коли всі вони додадуться до справи, і Росія понесе за них відповідальність. А питання повернення Криму до складу України буде відкритим до його остаточної деокупації. Так, міністр Кулеба відповів речнику президента Росії Владимира Путіна Дмитру Пєскову. Той, коментуючи слова президента Володимира Зеленського про те, що він вірить у повернення окупованих територій, зокрема і півострову, до складу України, заявив, що проблеми Криму не існує, бо це буцімто вирішене питання. Питання Криму закрите виключно в свідомості жителів Кремля. Для решти світу та й для самих росіян, які не обтяжені пропагандистськими штампами, питання Криму залишатиметься відкритим доки він не повернеться до складу України, тобто до статус, який у нього був до лютого 2014 року. Президент України Володимир Зеленський закликав прийти на місцеві вибори 25 жовтня та анонсував всеукраїнське опитування, яке теж відбудеться 25 жовтня. На ньому зададуть 5 важливих питань, повідомив президент у відеозверненні. Що це за питання, Володимир Зеленський не сказав. В Офісі глави держави наголосили, так, президент хоче дати суспільству більше можливостей вирішувати, як розвиватись державі. Але на відміну від референдуму, це опитування не матиме прямих юридичних наслідків. Остаточний формат всеукраїнського опитування ще визначається. 25 жовтня на виборчій дільниці я задам тобі 5 важливих питань про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами, про те, що раніше нас ніколи не питали. Чи не вперше в історії незалежності ми запитаємо: а що думаєш ти? Чому твоя відповідь важлива? Тому що буде так, як вирішиш ти. Тому що Україна – це ти. Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. До речі, які будуть питання? Про це пізніше. Комітет виборців України занепокоєний ініціативою Володимира Зеленського. Там заявили, проведення всенародного опитування в день голосування не передбачено Виборчим кодексом України. У КВУ нагадали, що на початку вересня схожі ініціативи вже розглядалися у Верховній Раді, проте не були прийняті. До того ж, є незрозумілим, хто проводитиме опитування, як визначатимуться питання, як відбуватиметься процедура голосування. Опитування проводитиметься в приміщеннях виборчих дільниць чи за їх межами. Виборці повинні мати достатньо часу для того, щоб зробити усвідомлений вибір щодо того чи іншого питання. А прихильники та опоненти різних варіантів відповідей повинні мати можливості для проведення агітаційної роботи серед громадян. У теперішніх умовах дотримання цих базових правил є неможливим і може розглядатися як маніпулятивна технологія та спроба впливу на результати голосування. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу підтримали санкції проти росіян, підозрюваних у причетності до отруєння опозиціонера Олексія Навального та проти Олександра Лукашенко через відмову проведення нових виборів. Про це на зустрічі в Люксембурзі повідомив верховний представник ЄС з питань закордонних справ Жозеп Борель. Санкції проти Росії через отруєння Навального запропонували накласти Франція і Німеччина.
Робочі групи Європейської ради розглянуть список, який подала Франція і Німеччина, а також вивчать докази, які надали ці дві країни. Рішення ухвалено одноголосно всіма країнами-членами Євросоюзу. Олексію Навальному стало погано 20 серпня під час перельоту з Томська до Москви. Після екстреної посадки його поклали до лікарні в Омську. Через 2 дні опозиціонера привезли до берлінської клініки. Пізніше медики повідомили, що в його організмі виявили сліди нервово-паралітичної речовини групи «Новачок». Аналізи зробили в лабораторіях Франції і Швеції. Російська сторона всі звинувачення відкидає. Вона також заявила, що в аналізах, взятих у Навального в лікарні Омська, жодних отруйних речовин не знайшли. Голови МЗС Євросоюзу також вирішили накласти санкції на Олександра Лукашенка та інших високопосадовців. Європейські політики вважають, що вибори президента Білорусі відбулись з порушеннями, а результати голосування сфальшовані. Раніше Євросоюз не збирався додавати Лукашенка до санкційного списку із 40 прізвищ. Але рішення змінили, коли білоруський президент відмовився проводити нові вибори. Внесення нових імен до списку, схвалене Радою Євросоюзу на її останньому засіданні, це відповідь на мінливу ситуацію в Білорусі. Ми знову побачили жорстку і непропорційну відповідь на протести. Влада Білорусі не висловила наміру вступити в переговори і допустити місію ОБСЄ. До санкцій ЄС долучиться і Україна. Це підтвердив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Але зауважив, що нові обмеження проти білоруської влади розглянуть після того, як європейські санкції набудуть чинності. Крім того, європейські міністри обговорили й ситуацію в Нагірному Карабасі. Вони закликали сторони, що ворогують, мирно врегулювати конфлікт. Владислав Стужук, Заман, АТР. 83 роки тому в цей день був розстріляний Бекір Чубанзаде. Видатного кримсько-татарського вченого тюрколога радянська влада звинуватила в участі в діяльності Міліфірка та пантюркістських рухах. Суд тривав 20 хвилин і Бекіра засудили до смертної кари. Професор Бакінського університету, співробітник Азербайджанської академії наук, відомий філолог, літературознавець і поет був страчений 13 жовтня 1937 року. Йому було 44 роки. В своїх віршах Чубанзаде є тонким ліриком і патріотом своєї батьківщини. Хрестоматійними стали рядки поета про рідну мову – Товган-Тиль. Через 20 років Бекіра Чубанзаде реабілітували. Збільшити кількість тестувань вдвічі та перевести освітян на дистанційну роботу. Уряд продовжив адаптивний карантин до кінця року і дещо його доповнив. Так, з 15 до 30 жовтня школи відправлять на канікули, а після них рекомендуватимуть дистанційне навчання. Ресторани не працюватимуть після 10-ї вечора, але доставку і торгівлю на виніс не заборонятимуть. Уряду ввів обмеження на масові заходи. Жителі так званої зеленої зони можуть збиратися не більше як по 50 людей. В жовтій зоні не більше 30, а в помаранчевій не більше 20 людей. Всі спортивні заходи в цих зонах відбуватимуться без глядачів, крім міжнародних змагань. Це потрібний крок, щоб гарантувати більш безпечне середовище для українців. І поки що це найбільш дієвий механізм від поширення коронавірусу не лише в Україні, але й в цілому світі. Світ продовжує бити антирекорди і посилювати карантинні заходи. В Україні ми також діємо відповідно до епідеміологічної ситуації. Ці заходи спрямовані в першу чергу для безпеки українців. 107 жертв коронавірусу за добу та 5133 нових хворих. COVID-19 не вщухає в Україні. Найвищий показник захворюваності у Сумській, Тернопільській та Харківській областях. А до послаблення карантину готова лише Кіровоградська область. У нас 34 154 ліжка цілком по країні введено в обіг. Ще є там 6,5 тисяч, які готові для того, щоб бути введені в обіг. Ще ми додамо там 12 тисяч. Але всьому є межа. Ми просто, якщо ми не зупинимось і не подумаємо, що ці речі дві пов'язані між собою, виконання правил і наше здоров'я. Неможливо досягти здоров'я, не виконуючи правила.
Я думаю, що рідним цих 107 людей, які померли, їм кількість ліжок вже немає для них ніякої різниці. А в окупованому Криму зафіксували ще 158 випадків COVID-19. Ще 2 пацієнтів померли. Принаймні такі цифри наводить окупаційна влада півострова. А Сімферопольську амбулаторію на вулиці Маршала Василевського закрили для відвідувачів через те, що весь медперсонал захворів на ковід. Одна із працівниць реєстратури померла. В неї залишилося 3 дітей. Пацієнтів не прийматимуть ні по запису, ні в порядку живої черги. Проте головний лікар вже виступила зі спростуванням. Мовляв, поліклініку зачиняли на 1 день, зараз там працює реєстратура та 1 лікар, а пацієнтів переводять до інших корпусів. Російські окупанти із гранатометів відкрили вогонь по наших позиціях біля Зайцевого та Веселого. А напередодні зафіксовано 7 порушень режиму припинення вогню з боку збройних формувань Російської Федерації. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу бойових втрат немає. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали, повідомили у штабі ООС. Поблизу Авдіївки, що на Донецькому напрямку, ворог застосував ручний протитанковий гранатомет та стрілецьку зброю. Після 19-ї години вечора збройні провокації з боку російсько-окупаційних військ продовжилися на Луганському напрямку. Поодинокі постріли з автоматичного станкового гранатомета було зафіксовано біля Новолуганського та двічі в районі населеного пункту Камишуваха. І також противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї в районі Оріхового та здійснив неприцільний обстріл позицій українських воїнів неподалік Майорська. На цій ділянці ворог застосував автоматичний станковий гранатомет та випустив декілька черг зі стрілецької зброї. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.